Доброго здоров'я, шановні подоляни! Сьогоднішня наша програма присвячена імунітету. Імунітет для людини – це надважливіша захисна система. І не тільки від хвороб інфекційних, а й від багатьох інших. Ця складна система працює злагоджено і є багато різних способів для того, щоб підтримати її, захистити і зберегти, можна сказати, навіть так. Для того, щоб ми все чітко і зрозуміло змогли пояснити вам, запросили в студію Володимира Санча Іванова, лікаря поліклініки номер 4. Володимир Санч, скажіть нам, будь ласка, що таке імунітет? От як медицина зараз трактує це поняття? Ну, взагалі, якщо брати поняття імунітет, імуніс – це означає відхилення. От, відхилення – реакція організму на ці чужорідні для нього речовини, от, бактерії, віруси, токсичні речовини, ну, тобто, які можна назвати антигенами. Те, що є для чужорідних для організму, він повинен його відхилити, от, не сприйняти і захистити свій організм від дії таких шкідливих речовин, які є от на даний момент для організму. Володимир Олександрович, як зараз так, щоб було доступно і зрозуміло всім нашим глядачам, які є уявлення, які є складові імунітету? От з чого складається імунітет, який він буває? Якщо взяти таку маленьку класифікацію імунітету, от, то імунітет – це є природній імунітет. Це велике, яке передається по спадковості, яке заложено на генному рівні, от, практично з покоління в покоління, от, передається із молоком матері, і з речовинами, які від матері до дитини поступають. От. І є імунітет штучний, який, ну, природніше, можна сказати, є набутий імунітет теж. Набутий – це коли людина перехворіла гострими респіраторними захворюваннями, наприклад, там дифтерію, якимись інфекційними захворюваннями. І в результаті цієї хвороби, коли організм вже переборов цю хворобу, виробляються певні антитіла і виробляється імунітет до того збудника, який практично був раніше. А є ще штучний імунітет, штучний, який, ну, ми трошки нав'язуємо, скажімо, організму, от, але це різноманітні вакцинації. От, наприклад, це і БЦЖ вакцина, от, і, ну, і корива, от, і практично всі, які виробляють в маленьких дозах, там є живі мікроорганізми от, цього напряму, організм їх переборює і виробляється імунітет до цієї хвороби конкретний. Значить, ми це все ще з вами детальніше розкажемо глядачам, а зараз подивимося сюжет і послухаємо відповіді подолян, от, що таке імунітет. Будь ласка, покажіть нам сюжет. Що ви знаєте про імунітет людини? Ну, він буває сильний, буває слабкий. Оце все, що знаємо. А від чого це залежить? Ну, я думаю, від здоров'я людини. І від того, які продукти споживає, якщо людина закаляється, не закаляється. От, я думаю, від того. Імунітет – це, допустимо, депутатів є імунітет. Щоб вони, всякі люди, не могли на них там руку підняти чи ще щось, мені так здається. І навіть якби вони щось погане зроблять, то це погано тоді, що в них є імунітет. За це їх, звісно, треба наказувати. А в плані здоров'я нашого? Ой, ну, здоров'я – це таке діло, наживне. Поберегти себе з молодості. Буде імунітет. Якщо організм бореться з якимись хворобами, має на це здатність, то це, я думаю, що імунітет. А як допомогти нашому організму боротися з вірусами, бактеріями? Харчування, віддих, ну, нормальний образ життя, я так думаю. І ви дотримуєтеся цієї азбуки, ну, здоров'я? Трошки стараюся. Ну, я думаю, імунітет залежить від здорового способу життя, від того, як людина себе веде, як закаляється, чи займається спортом і оздоровчою фізкультурою. Це перед усім правильне харчування. Загартування, займання спортом. Треба, каже, їсти не тоді, коли хочеться, а
коли треба, оце саме буде найкраще. І не наїдатися досхочу. Досхочу не наїдатися. Трошки завжди бути голодним. Доброго питання раз. І екологія два. Ну, як себе поводити? То що треба робити, аби захисні сили у нас були, як панцир? Треба мати, в першу чергу, голову на в'язах. І їсти те, що треба. А якщо не знаєш, попитай. То буде здоровий. Бабка, батькова мати 86 прожила, материна 86 прожила, а чоловік іде менше. Тобто вам імунітет у генах передався, але й ви, мабуть, трохи зусиль доклали? Да, я горілку пів, може, я знаю, потрошку, років 10, а вже 25 не пів. Не курю, курив страшно, покинув курити зразу. Як женився, так покинув курити. І як себе почуваєте? Нормально. От, употребляю я зараз медикаменти, які врач приписує. Отаке. І до лікаря ходити регулярно? Регулярно. У мене мамі 91 рік. Моя мама спілкується по мобільному телефону. Моя мама не сидить от на місці, щоб сісти. Вона все время в движенні. І благодаря цьому мені кажеться, що вона живе. Вона хворіє, вона приймає ліки. Но вона настільки оптиміст, вона піднімається і встає. Вона займається домашнім господарством, там і вареники ліпи, і ну все, буквально все. І от іменно цей оптимізм. Оптимізм, такий оптимізм. І ще багато, значить, я от по собі бачу, це спілкування з людьми. Це дуже грає велику роль. Гарного настрою всім просто треба вважати. І не треба розочаровуватись, а йти вперед тільки. Я думаю, що наші захисні сили організму залежать від нашого способу життя. Потрібно вести здоровий спосіб життя, їсти вітаміни, осінь, набиратися сил. А щоб зиму пережити, що треба їсти? Ой, навіть не знаю. Фрукти, овочі, напевно. Всі гарні такі споживні речовини, м'ясо. Все смачне їсти потрібно. Але смачне ж не завжди буває корисне. Не завжди корисне, так, не завжди корисне, тому потрібно виходити, щоб було і смачно, і корисно. Тому що ви їсте от у вашому щоденному меню? В раціоні що щоденно? Ну, обов'язково має бути рідка страва. Перша страва, суп, борщ там. Ну і так само друге каші, каші, м'ясо. А на десерт? На десерт фрукти, фрукти. На десерт. Зараз вже осінь, то всього хватає, можна знайти, що вибрати з фруктів, з овочів. Від чого залежить імунітет? Від здоров'я, від екології нашої, від цього. А як ви дбаєте про своє здоров'я? Як дбаю? Так, як всі люди. Стараюсь їсти нормальну їду, менше пити горілки і менше курити. Вживаю вітаміни, як в лікувальних засобах, так і фрукти, овочі. Звісно, осінню їх потрібно більше вживати, тому що осінню як і депресійні стани впливають на імунітет, так і погода, і дуже багато таких інфекційних впливів. І зима попереду. Так, звісно. Тому потрібно зміцнювати і посміхатися частіше. Імунітет людей – це система, яка знаходиться, вона дуже корисна і дуже потрібна для людини, тому що якби не було імунної системи, люди б постійно хворіли і була б велика вирогідність того, що люди б всі вмирали, тому що організм не може змогти боротися з мікробами і бактеріями. А як ви допомагаєте своєму організму боротися з цими шкідниками? Ну, є спеціальні ліки для профілактики, також вживати вітаміни, яблука, банани, фрукт, ну таке. Якось а так. Цукерки, солодощі? Ні, це більше... Чіпси, сухарки? Ні, це не корисно для організму взагалі. Від чого залежить, щоб наш організм був здоровий? Я не знаю. Залежить від того, скільки що в країні робиться. Оце саме більше залежить. Щоб зарплати платили, щоб людина могла до квартплату платити, і купити поїсти, купити вдітися. І це тоді менше люди будуть хворіти. А так кожного дня живеш і кожного дня переживаєш. А нерви до здоров'я не ведуть? Так. Оце саме більше. Від екології багато залежить, від харчування людини, від способу життя залежить в основному. Так що... То як має жити людина, аби бути міцною, щоб організм у неї був як панцир?
позитивно, напевно, жити, радуватися життю, спілкуватися з позитивними людьми. А негативних обминати? Да. Підтримувати десь також, настраювати на гарний лад, щоб також покращити їхню якусь самооцінку. І, мабуть, що направити, що все-таки, що не є в житті, воно треба радіти усьому. А от на вулиці холодно, а ви не дуже тепло одягнені. Це ви так загартовуєте свій організм? Ну, десь, можливо, і так. Володимир Олександрович, ну так сталося в сюжеті, що навіть політика підмішалась до імунітету. Але як вам, як фахівцю кажеться, наскільки подоляни правильно оцінюють? Я вам скажу, що досить обізнані люди по проблемі імунітету, от, як його зберігати, от, які є фактори, які провокують зниження цього імунітету. От, практично люди сказали все, от, тільки ми його трошки узагальнимо. От, і дуже все вірно сказано. От, ну, майже всі, хто в анонсі, от, досить грамотно. Це приємно чути, Володимир Олександрович. Я повернусь і скажу глядачам таку річ, от, про спадковий імунітет. От, всім відомий випадок, коли Анджеліна Джолі не так давно, їй проведено було оперативне втручання, видалена молочна залоза. Чому це сталося? В її віці, там, далеко до пенсійному віці, тому що її бабуся і мама померли від раку молочної залози. Тобто вона не мала імунітету спадкового, який би захистив від такої пухлини. І прийшли до висновку, що цей вид тканин потрібно удалити. І я думаю, що в світі, на жаль, не існує методів, якимось чином повпливати на стимуляцію спадкового імунітету. Щодо набутого імунітету, то тут багато є різних варіантів. Безумовно, активний імунітет, який пов'язаний з вакцинацією. Ваша думка, наскільки це потрібно і наскільки це ефективно? Ну, активний імунітет штучний, так, який пов'язаний з вакцинацією, ну, дійсно, це необхідно. От, є правець, да, от, дифтерія. Дифтерія, от, корева, там, от, інфекції, які досить важко переносяться. От, але от, коли проходить щеплення, от, то дійсно йде захисна реакція в організмі, виробляються антитіла проти таких інфекцій. От. І якщо навіть вона і зустрічається, то набагато в легшому перебігу, от, і без тих ускладнень серйозних, які можуть наступити. Тобто це для імунітету і для здоров'я людини є обов'язковим. Так. Щеплення є обов'язковим. І щеплення проводяться поліклініками міста і області. В кожній поліклініці міста, зокрема, і в області є кабінет щеплення, от, який працює щоденно. І, ну, справа за вакцинами, от, дещо іноді поступленням вакцин. Доступності. От, а доступність зробити вакцинацію, нема ж проблем ніяких. От. Це і дитячі працюють. Ну, маючи нагоду, я запитаю, яка зараз ситуація з імунізацією. Чи є анатоксин столбнячний і дифтерійний? Зараз є. Є. От, протиправцевий. Зараз протиправцевий поступив. Ну, більше, можливо, йде в комплексі. От, з протидифтерійним. Так. Там коклюшно-дифтерійно-столбнячний. От, АКДС, АКДСМ. От, які в комплексі дають хороший от, результат. От ваш досвід з поліклініки, де більше 60 тисяч населення проживає, от були якісь ускладнення? Ви чули про таке ускладнення якесь? Ви знаєте, що практично, скільки ми робили щеплень, у нас не було ускладнень. От, ну, крім тих, які описані в інструкції, так? Ні. Навіть і таких не було, якщо брати там, от, ну, можливо, там несприйняття якесь там було от, в плані трошки поява там, висипання, можливо, от, в такому плані. От. Температурні реакції практично, да. От, більше, да, можливо, і дітей, от, коли дітей імунізують, там можливо. Шановні подоляни, тому для того, щоб мати потужні захисні сили від таких небезпечних хвороб, як правець, дифтерія. Єдиний вихід – це стимулювати імунну систему, це зробити вакцинацію.
це зробити вакцинацію. Володимир Олександрович, я хочу, ми подивилися ще один сюжет з вами, і ви його прокоментували, і ми далі ще дамо багато рекомендацій нашим глядачам. Будь ласка, покажіть сюжет. Є безліч продуктів, корисних і смачних, щоб поповнити вітамінні запаси взимку. І зовсім не обов'язково при цьому бігти до надто дорогих супермаркетів у пошуках заморських делікатесів. Таке меню, безумовно, не всім по кишені. Тому пропонуємо відомі подолянам традиційні харчі, які ще наші предки залюбки споживали і мали від того насолоду і здоров'я. На першому місці у рейтингу найкорисніших продуктів для відновлення сил організму взимку – квашена капуста. Кажуть, що у ній у 20 разів більше вітамінів С і П, аніж у звичайній сирій капусті. Під час бродіння в цьому продукті утворюються пробіотики, що позитивно впливають на кишківник. Також квашена капуста – потужна криниця мікро- та макроелементів – кальцію, калію, фтору, магнію, заліза, йоду, цинку та хрому. А за вмістом вітаміну С і А вона не поступається навіть цитрусовим. Тож смакуйте цілющий продукт і підвищуйте імунітет. Експерти традиційної української кухні стверджують, що квашена капуста активізує в організмі обмін речовин, зміцнює судини, знижує рівень холестерину у крові. Цієї осені гарно вродили гарбузи. Не поспішайте віддавати їх на корм для домашньої живності. Ці овочі добре зберігаються аж до весни, а головне, не втрачають при цьому своїх корисних властивостей. У гарбузі є вітаміни А, Б, С, Е, Д, П, рекордна кількість заліза, а також рідкісний вітамін Т, який впливає на обмінні процеси в організмі людини. Дієтологи вирізняють овоч і завдяки значній кількості каротину та вітаміну Е, що сповільнює процеси старіння, сприятливо діє на зір, запобігає закрепам, колітам, діабету, кам'яній хворобі. Гарбуз рекомендують у профілактиці недуг серцево-судинної системи, запальних процесів у нирках, печінці, сечовому міхурі. Він помічний при атеросклерозі, неврозах та безсонні. Тому, якщо не любите гарбузові страви, пийте свіжовичавлений сік. Холодної пори не тільки дітям, а й дорослим хочеться поласувати ягодами. Заморожені також зберігають свої властивості. Тому якщо у вашому холодильнику не знайшлося цьогоріч місця для калини, обов'язково зробіть припаси восени. Ці яскраві кетяги фітотерапевти називають природними антибіотиками, що мають загальнозміцнюючий та імунномоделюючий ефект. Калину цінують за протизапальні, жовчо- та сечогінні властивості. Вона лікує хвороби травної системи, кашель, зміцнює судини. А ще медики радять з'їдати щодня кілька яскравих плодів цитрусових або випивати пару склянок свіжого соку цих фруктів. Це простий спосіб поповнити вітамінні запаси і побороти бактерії та віруси. Лимони, апельсини, мандарини, грейпфрути наповнять наш виснажений узимку організм калієм, вітамінами А, Б, С, Д, унікальними фітонцидами та антиоксидантами. Цитрусові відновлюють сили після перенесених хвороб, вбивають мікроби, знижують рівень холестерину в крові, покращують травлення. Не забудьте про засушені фрукти. Вони смакують усенький рік, але холодної пори особливо актуальні. Яблука, груші, чорнослив, родзинки, курага – це справжня вітамінна бомба, що очистить наш організм від усього шкідливого та додасть енергії, бадьорості і здоров'я. Ну, це дуже гарна заставка, підготовлена журналістами. Але ми поговоримо ще про імуностимулятори, а зараз скажіть, які фактори впливають на зниження імунітету? От що є імунодепресивним? Які фізичні фактори, хімічні, можливо? От як ми бачили з попереднього сюжету, люди багато говорили в цьому напрямі, що дійсно на імунітет впливає те середовище, в якому ми живемо, тобто, ну, і держава, от, які умови створені для людей. А психоемоційні от, в тому числі. В тому числі, от, екологія, де людина працює, от, з якими речовинами людина працює, наскільки ці речовини там шкідливі, шкідливі от, наскільки людина захищена від таких речовин.
Тут важлива от, якби місія, скажімо, держави. Да? От, це, скажімо, Хмельницький знаходиться, скажімо, наполовину. А друга половина, звичайно, залежить від людини. От. Якщо в людини от, є нормальний імунітет, який і пішов по спадковості, от, людина не повинна займатися тим і такими факторами використовувати, які знижують цей імунітет. От. Тютюнопаління, от, наприклад, людина, яка викурює 25-30 сигарет в день. От, це безумовно, на 30, шкідливий це фактор. Нікотинова інтоксикація. Практично. А неконтрольований кожний прийом день, лікарських засобів, на вашу думку? Кожний день нікотинова інтоксикація. На 30% вище рак легень таких людей. От, 30 разів частіше, можна сказати. От, вище, от, які, в жінок, які вживають Гарвардський університет, от, 25 сигарет в день, от, провели такі дослідження, от, 80% це вони помирали від коронарних захворювань, тромбозів от, і тому подібне. От, дуже важливо, от, зловживання алкоголем. От. Якщо, скажімо, там десь рекомендовано сухі, червоні, можливо, вина, от, там в дозі 50-100 мл, можливо, в день. От. А тобто, решту, так, а решту все от, трошки інтоксикація, от, в тому плані, що як людина… Приклад Черчилля, який кожен день курив сигарети і випивав, це є як виключення. На самом ділі для людей це погано. Погано, тому що взагалі це все доведено. От, тут в таких випадках говорить незрозуміло, скільки прожив би Черчилль, якби він не вживав цього всього. Да, це точно. От, важливо, Власа, міше, щодо лікарських засобів. А відносно лікарських засобів, в нас дуже дійсно поширене самолікування на Україні, і в тому числі і в Хмельницьку. От, люди купляють масу препаратів, от, йде дуже велика реклама препаратів. От, не вживайте ті препарати, які ви якби не знаєте їх до кінця, радьтеся з лікарем. От, не завжди, скажімо, прийом антибіотиків є на сьогоднішній день корисним. От, це дійсно відкриття, от, дійсно ціла, можна сказати, вже скоро буде століття, от, як вже застосовують. І, ви вибачте, ну так час тікає, то я вас перебиваю. Що ви порекомендували, щоб стимулювати імунітет? От коротко. Можна говорити про три кита, таких, на яких тримається імунітет. Перше – це здоровий сон, між іншим. От, да. От, харчування, так як говорили люди, от, дійсно вітамінізоване, збалансоване, з мікроелементами. От, наявності амінокислот, селену, цинку, от, тому що дійсно ці фактори, які впливають на зміцнення імунітету. І фізична активність, от, теж говорили люди. От, але фізична активність, вона повинна бути в міру, певно, не повинно бути перенапружень, от, і повинен бути нормальний відпочинок після такої фізичної активності. А там вже в дальнішому і закалювання організму, і обливання теплою, холодною водою, от, привикнення до цих температур, да? От, ваша думка температур. Щодо продуктів. Коли рекомендують цитрусові, наприклад, наскільки це важливо? Чи продукти місцевого походження є більш важливими? Місцевого походження є більш важливим, тому що виросли на цій території. От, це і водні певні обміни йдуть, от, і ця мікроелементарна база. От, те, що показували в сюжеті, от, і капуста, і свіжа капуста, і квашена капуста, от, і овочі, фрукти. От, це дійсно вітамінізація, і повинно природна, причому вона повинна бути природня, ця імунізація, вітамінізація організму. От, тому що штучні вітаміни, як правило, от, це виділена синтетична речовина, от, яка може в певних періодах і необхідна там, в певних періодах, але настільки з конферментами, як правильно буде це все діяти, от, то залежить від такого більше природнього. От. Середовища і природних овочів, фруктів. Володимир Санч, я дякую вам за участь в програмі. Я думаю, що ми хоч частково змінили ставлення людей до свого здоров'я і дали такі загальні напрямки щодо підтримки імунітету. Можливо, там стимуляцію, де дуже, пару слів стимуляція можна говорити. Це дуже важливо. І знаєте, що для мене, як для інфекціоніста по професії, який
в свій час пережив епідемію дифтерії на території Поділля. І ми з вами разом працювали. І я вам скажу, що причина цієї епідемії була одна – була відсутність імунізації населення. Коли все це було проведено, на 10 років Поділля забула, що таке правець, що таке дифтерія. Тому, шановні подоляни, крім природних стимуляторів, про які ми говоримо, обов'язково дотримуйтесь цих рекомендацій, пам'ятайте і про імунізацію. В багатьох випадках тільки вакцинація зможе спасти вас, підняти захисні сили організму для того, щоб спасти і від правцю, і від дифтерії. Я бажаю вам здоров'я і до нових зустрічей в ефірі.